Крижаний кіт. Василь Мельник. Якось недільного ранку тато запитав у Дмитрика, чи не хоче, синочку, подивитися на крижаних звірів. «Це ж яких?» – здивувався хлопчик. «А тут, що оселилися в нашому паркові», – загадково усміхнувся тато. «Давай нашвидше снідай та одягайся тепліше. Якщо мама виявить бажання, то ми і її візьмемо із собою». Не минуло й півгодини, як уся сім'я вийшла з дому. Коли наближалися до парку, побачили великий гамірний натовп. Особливо багато людей юрмилося на обсадженій сріблястими ялинами галявині. Саме на ній і обрали місце дивовижні крижані звірі. Кого тут тільки не було. Під кущем горобини стояв на задніх лапах дебелий ведмідь. Поряд із ним струнка косуля. Праворуч від неї на сухій товстій гілці примостилася рись. Були тут і вовки, і пишнохвостий лис, і зайчики-вуханчики, і білочка. «Хто все це повиробляв?» – захоплено шепотів Дмитрик, переходячи від одного крижаного звіра до іншого. «Це постаралися наші скульптори», – відповів тато, «тобто художники, що працюють із деревом, бронзою, каменем, а нині із звичайнісіньких брил льоду вирішили вирізбити звірів». «Усе як живісіньке», – пристала до розмови й мама. «Що й казати, молодці! А я міг би скульптуру нашого кота Мурка із криги зробити?» «Ну, не знаю», – на мить замислився тато. «Хіба що дуже постараюся. Та й мене покличеш на підмогу. Удвох, якось то ми вже, думаю, впораємося». Наступного дня Дмитрик із татом узялися до роботи. Ще з вечора вони виставили на балкон цілу ванночку води. За ніч вода замерзла і перетворилася на велику крижану брилу. Її винесли у двір, поклали на збитий із дощок столик, за яким теплої пори дідусі грали в шахи і в 4 роки заходилися працювати. Тато орудував топірцем, а Дмитрик – стамескою. Тільки синку обережно, весь час застерігав тато. І Дмитрик старався, як тільки міг. Тато витисав тулуб і голову, а Дмитрик – лапи і хвостика. Отож, коли закінчили роботу, на столі з'явився, ну, крапелиночка в крапелиночку, їхній Мурко, тільки весь із криги. Почали сходитися діти, а потім і дорослі. Ніхто не залишався байдужим, усі дивилися і прихвалювали. «Ну і молодці, ну і мастаки, таку красу створили!»